Навіть в зимову пору в Кривому Розі городяни та гості міста можуть поринути в квіткову феєрію. Для цього достатньо завітати до ботанічного саду. Саме тут, в оранжереї, зібрані унікальні рослини, а зараз ще в цьому місті квітнуть азалії. Оранжерея Криворізького ботанічного саду – справжня схованка унікальної флори, яку не всюди зустрінеш. Відвідувачі приходять не лише подивитися на різноманіття рослин, але й зробити яскраві світлини на їхньому фоні. Перший раз прийшла з подружкою за компанію. Дуже красиво, цікаво. Приїхали на азалії посмотреть, як красиво цвітуть, пофотографуватися. Дуже гарні, красочні, супер все. Красота така. Зимой побувати в зелені такої красоті. Серед рослин, що радують своїм квітненням, в холодний січень – камелія японська, колекцію якої ще збирають, та азалія індійська. Остання витримує температуру від 10 градусів. А в Криворізькому ботанічному саду цих квітів налічується 90 сортів. Нових минулого року не надходило. Діляться вони на групи ранню, середню та пізню квітучі. Цього разу будуть квітнути всі сорти майже одночасно. І виглядатиме це ще як ефектно. Пік припадає на лютий та березень. На сьогоднішній день, звичайно, квітують тільки ранньо квітучі. Це такі як монбланкет, ніжність, рожева перлина, мутер. До речі, по назвам ви зрозуміли, що серед селекцій цих рослин є як і наші назви українські, це роботи наших селекціонерів вітчизняних із Київського національного ботанічного саду, де велася раніше і зараз ведеться активна селекція цієї культури. А дуже багато, звичайно, іноземних селекціонерів. В оранжереї зараз близько тисячі найменувань тропічних і субтропічних рослин. Кожна із цих груп потребує свого температурного режиму. Але роки існування поруч допомогли призвичаїтися до середнього показника. Під час воєнного стану та блекаутів співробітники ботанічного саду прикладають зусилля, аби колекція, що створювалася півстоліття, не зникла за кілька годин через відсутність опалення. Для цього з осені розпочали збір коштів на генератор. Вони для нашого регіону, вони всі рідкісні, тому що вони в наших умовах зростають лише в оранжерейних умовах. Тому вся ця колекція, яка тут зібрана, вона є унікальною в тому плані, що вона може жити, розвиватися і функціонувати лише в закритих приміщеннях в наших умовах. І тому, звичайно, зберегти її в зимовий час – це надзвичайно важливе питання. І тому ми так намагаємося в будь-який період, хоч довоєнний, в зимові часи ми проводили низку заходів для їх збереження. Збір тривав не один місяць, тож міська влада вирішила подарувати бажаний генератор ботанічному саду. Всі кошти, що задонатили українці, спрямують на закупівлю палива для нього. Також на ці потреби збір триває. Реквізити ви бачите на своїх екранах, але директорка установи зізнається, кращим внеском буде придбання квитків на відвідування оранжереї. Тож встигніть побачити всю квітучу красу. Вікторія Пінчук, Андрій Яковлєв, Перший міський.